Сьогодні в програмі. Що не бажано вживати із їжі одразу після пологів. Вплив темпераменту на підготовку до школи. Як підвищити рівень вербальної та невербальної комунікації. Поради спеціалістів. Коло харчових продуктів значно звужується в перший період годування немовля. Із різних засобів інформації матусі можуть дізнатися, що можна, а що не можна їсти одразу після пологів. Але ми всі різні, і впливають продукти харчування на кожного індивідуально. Тож, як зрозуміти, що не нашкодить мамі та немовляті? Когда она кормит, она хочет съесть цитрусовые, там апельсины, мандарины. Она возьмет один и съест половинку. И посмотрит, как у ребенка на щечках или там где-то. Если все дело в порядке, прошел день, два, три, она может съесть и целый, пожалуйста. И съесть и другое что-то, что она хочет. Ребенок это перенес хорошо. Мы не говорим о тех продуктах, которые ветрогонные сильно, которые газы маленьким деточкам гонят. Это изюм, предположим, виноградный сок. Вот то, что может и так ребенок мается вот этими коликами, так мы еще и через маму дадим. Естественно, тут мама себе каждое ограничение определенное осознанно ставит, что это может ребенку моему вот так газы и боли дать. Я этого не буду сейчас кушать. Это каждая мама к любому продукту такому, скажем, даже самому туземному будет относиться. Да, съела чуть-чуть и смотрю, съела чуть-чуть и смотрю. А если все в порядке, нормально, буду есть. Кажуть, що дитина може відмовитись від материнського молока. Та на це може бути вагома причина. Некоторые лекарства горькие тоже попадают в молоко. И еще как? Попадают. Вот. Поэтому тут, конечно, тоже нужно осознанно к этому относиться. И корова ест полынь, молоко какое горькое. Вот так и тут. Кому же горько-то понравится? Вот. Вы же сами знаете, что когда мы видим, что молоко видоизмененное такое, что с горьким привкусом наелась в себе скотина полыни, вот и все. Ну, так и тут. Зачем же мама осознанно будет есть какую-то такую пищу, которая будет... Это чеснок в большом количестве, но если там котлеты какие-то, где есть, содержится чеснок, ничего в этом плохого нет. То есть всему нужна, опять же, мера определенная. В такому випадку не спішіть переводити дитину на спеціальні суміші. З'ясуйте причину відмови та спробуйте виправити ситуацію. Адже навіть невелика кількість материнського молока – це набагато краще, ніж його повна відсутність. Усі діти різні, і готуючи малюка до школи, кожному потрібен індивідуальний підхід. Для того, щоб адаптація пройшла успішно, психологи радять звертати увагу на темперамент. Як свідчить практика, найшвидше і з найменшими емоційними витратами адаптуються сангвініки – життєрадісні, рухливі, врівноважені дітки. Така дитина через свій темперамент просто не може довго зосереджуватися на якійсь одній справі. Це не лише властиве віку, і непосидючість піддається коригуванню. До того ж, сангвініки мають здатність відносно легко засвоїти новий матеріал. Вони швидко забувають власні невдачі, що нерідко допомагає їм стати шкільними лідерами. Найважливіше завдання батьків-сангвініків – привчити дитину до розпорядку дня та дотримуватись режиму. Ви самі, напевно, помічали, що варто такій дитині, скажімо, не доспати, або трішечки відійти від звичного розпорядку дня, як її немов підмінили. Вона стає нервовою і дратівливою. А щоб впоратися з холериками, батькам знадобиться надзвичайна витримка. Лише вона може впоратися з агресією дитини. Щоб домогтися бажаного, він може влаштувати бучу в людному місці, впасти на підлогу десь у крамниці, не обійтися без спокійних обговорень з малюком усіх його вчинків та проблем. Флегматики дуже відрізняються від своїх однолітків. Неврівноважені, мляві, немало
вулицю раються решта діток. Вони для них занадто галасливі, тому швидко їм набридають. Для таких дітей школа – неабияке випробування. Зазвичай у них непогана пам'ять, але й шкільні правила ніби не відповідають самій їхній природі. І щоб відповісти на поставлене несподіване запитання вчителя, такому першокласникому потрібен додатковий час. Це не означає, що діти з таким темпераментом загальмовані та некмітливі. Просто їм потрібен більше часу, щоб відірватися від власних мрій. Що слід робити батькам флегматиків? Наречі варто вкладати спати малюка в ліжко занадто рано. А вранці корисно прохолодні водні процедури. Якщо дитина занадто довго їсть зранку, можна трохи її підганяти, але не дратівливим тоном, а просто дещо підвищеним. Обережно та поступово малюка потрібно привчати до так званого ліміту часу, давши якесь завдання. Пояснити йому, що зробити це потрібно за певний час. Є небезпека, що через збільшення обсягу шкільних завдань дитина не встигатиме робити всі уроки сумлінно. І тоді властива їй недовірливість запросто закріпиться, як невпевненість у власних силах. Коригувати її поведінку може лише довірлива особа. Це зазвичай хтось із батьків. Меланхоліки врівноважені, але їхня замкненість не завжди дає батькам змогу вчасно подолати негативні емоції дитини. Мені подобається порівнювати дитину з водою. Це річка. Весела та стрімка, бурхлива або ж глибока і повільна. Вона тече собі куди і заманеться, рухається вільно і невимушено. Рух кожної річки визначає її річище, ті береги, які ми називаємо батьками. Тому батькам важливо бути впевненими та послідовними в думках, переконаннях і діях. Методи для підвищення соціального та емоційного інтелектів як для дітей, так і для дорослих однакові. Единственное, нужно делать скидку на возраст, потому что какие-то механизмы развития подходят именно для маленьких детей, а какие-то подходят и для маленьких детей, и для взрослых. Поэтому прежде всего необходимо определиться, что именно вы бы хотели развивать на данный момент, потому что если развивать все, ничего не развивается, невозможно одновременно развивать все. Жодна людина не існує сама по собі. Кожен із нас може жити лише серед людей і пов'язаний безліч різноманітних стосунків. Формою такого взаєморозвитку є спілкування. Мені дуже подобається на заняттях з дітьми, в 49-й школі є така можливість проводити різні, так називаємо, години психолога з дітьми. І дуже замечательно можна пробувати і пропонувати різні стратегії поведінчі дитину. Коли у нього щось не виходить, ми совмісними зусиллями знаходимо оптимальный вариант для того, чтобы у него именно это получилось. Например, если ребенок теряется и не умеет рассказывать у доски что-то, да, он замечает со стороны одноклассников не только смех, но он может видеть, допустим, что там поза, ребенок отвернулся другой, кто-то его там не хочет слышать, кто-то в это время опустил глаза и занимается там своими делами. То есть у ребенка явно сложности с вербальной и невербальной коммуникацией. И ему в этот момент можно помочь. Каким образом? Во-первых, если это проблемы с вербальной коммуникацией, предлагается идти на страх. Так называемый у нас у психологов есть очень хорошее определение, когда вы чего-то боитесь, идите на страх. И это поможет вам решить. Если вы не умеете общаться, значит идите и общайтесь. Пробуйте разные способы. Щоправда, головне не перестаратись. Если вы очень стеснительный человек и сейчас начнете активно в себе развивать навык общения, начнете активно идти там в люди, в консультанты, может закончиться тем, что у вас не сразу все будет получаться, и вы можете уйти опять в свою раковину. То есть все хорошо в меру. Вот наша золотая середина и чувство меры, оно очень хорошо помогает в обучении любого навыка, самого себя.
Окрім вербальної комунікації, бажано розвивати і невербальну, тобто безсловесну. Очень хороший есть способ для того, чтобы научиться определять, как же вы умеете считывать невербальные сигналы другого человека. Это, кстати, упражнение, которое можно делать и даже родителям вместе со своими взрослыми подростками. Потому что и детям это будет интересно. И чем ценность этого упражнения? Вы сможете со своим ребенком в процессе вот такого общения даже для себя узнать, а что для вашего ребенка сейчас важно, чем он живет, что для него более так актуально, а что не очень актуально, потому что иногда нам взрослым кажется, что вот для моего ребенка важно вот это, а в процессе беседы, в процессе какой-то игры со своим ребенком вы понимаете, что вы ошибаетесь, и для вашего ребенка может быть важным совсем другие вещи. Потрібно разом із дитиною переглянути без звуку незнайомий фільм, в якому добре висвітлюється поведінка людей. И пытаться определить, какие эмоции человек в этот момент испытывает, вообще какое поведение, да, какая ситуация стратегическое поведение в этот момент развивается перед нами, что хочет человек добиться или наоборот, чего он хочет получить. И обсуждая это с ребенком, потом уже при включенном звуке посмотреть, насколько ли близки были ваши рассуждения. Останнім часом люди все частіше звертаються до книг, в яких описані всі жести невербальної комунікації. Не всегда нужно все буквально воспринимать, как написано в книге. Всегда помните о том, что это все-таки опыт и навык. Потому что не всегда, когда человек отводит глаза в сторону, это говорит о том, что он врет. Может быть, он в этот момент вспомнил что-то важное для себя. Или если он чешет нос, это тоже как бы не всегда может говорить о том, что человек хочет нас обмануть. Пригадайте цитату відомого літературного героя Шерлока Холмса. Всегда помните о том, что не делайте поспешных выводов и не стройте теории, не собрав все кусочки головоломки. Вы сможете успешно реализовывать себя только тогда, когда будете чувствовать все аспекты общения и коммуникации. И не только свои эмоции, не только свои мысли и чувства, не только свою мотивацию, но и мотивацию другого человека, потому что мы отличаемся.